У нас вже є гість скайпом Юрій Сиротюк, позивний Мамай, молодший сержант-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрій, слава Україні! Героям слава, вітаю товариство! Пане Юрію, що українцям зараз варто знати про Бахмутський напрямок, там, де знаємо, ви перебуваєте, як ситуація там і що можете нам розповісти? В Бахмуті зараз трошки сповільнилися бойові дії у зв'язку з погодніми умовами. Крайніми днями йде дощ. В тих умовах географічних важко наступати. І сьогодні був на нашому напрямку обмін полонених. Тому такі піхотні атаки чи наші контратаки трошки сповільнилися. Ми бачимо ротацію особового складу ворога в Бахмуті, точніше втечу Пригожина з Бахмута. Дуже мудре рішення. Цей дуже немудрий чоловік інколи може діяти мудро, тому що він після української армії він на другому місці по демілітаризації росіян. Тобто стільки, скільки Пригожин бездарно поклав вояків в Бахмуті і його околицях, напевно, що з часів царя Піра нікому не вдавалося так вдало самоліквідовувати власну армію. На позиціях, яких ми зараз перебуваємо, кругом нас валяються добрі мертві ванюшки, і ми дуже добре чуємо цей пригожинський руський дух, тому що їхні тіла розкладаються, а вони своїх навіть не позабирали. Зараз Пригожин втече з Бахмута, і буде про нього не згадувати, а ті, хто зайдуть в Бахмут, вони просто потрапляють в вогняну пастку, тому що місто перебуває фізично в більшості під їхнім контролем, але під нашим вогневим контролем. Ми контролюємо висоти, ми рухаємося по флангах. До оточення, на жаль, ще дуже далеко, дуже далеко. Треба повертати на півночі Соледар, треба перерізати траси на півдні. Це ще робота, але повірте, історія боїв за Бахмут не закінчилася. Це лише перший акт і перший тайм. Другий тайм для ворога буде набагато сумніший. Бо на тій ділянці, де я працюю, де працюють наші розрахунки, ми просунулися за дуже короткий час десь на понад 2 кілометри, там, де ворог просувався більше ніж півроку. І з набагато меншими втратами, ніж ворога. Але знову ж таки, наступ, контрнаступ. Коли ми говоримо про контрнаступ, ми зараз констатуємо про те, що стратегічна ініціатива на війні повертається, переходить в руки України. Хоча ворог і намагається далі продовжувати атакувати на Донецькому і Луганському відтинках фронту, в районі Кремінної, в районі Авдіївки. У нас їм дуже невигідно. Вони розуміють, що перебуваючи на околицях Бахмута, в частині самого Бахмута і на висотах на захід і південний захід від Бахмута, противник не зможе закріпитися ефективно. Йому потрібно контратакувати, тільки питання, ким він це буде робити. Але по факту ми бачимо, що ініціатива переходить і головне – такий морально-психологічний стан на нашому боці, бо ми витримали цілий рік в жорсткій обороні, в активній, але в жорсткій обороні з переважаючим противником в кількості людей і заліза. І зараз ми потрошки починаємо відгризати, відбивати, відвоювати територію. Ви згадали про, і ми згадали про Пригожина, велике інтерв'ю його, мусимо слідкувати за такими речами, все-таки це наші вороги, і треба досліджувати, що в них в голові, і пробувати робити висновки. Там було багато цитат, вже традиційно там Пригожин дуже улесливо, навіть можна так сказати, говорив про українську армію. Ну, він, по суті, сказав, що там лише вагнерівці сильніші, ніж українська армія. Ну, розуміємо його суб'єктивізм. Але я одну річ, яку мало хто іде цитував, хочу відзначити. І це, здається, це вони розписалися, як на мене, в своїй поразці. Пригожин прямим текстом сказав, що під Бахмутом було втрачено російських вояків у рази більше, ніж за час цілої військової кампанії в Афганістані. Ну, тут дуже складно. Ми розуміємо, що наслідками поразки росіян в Афганістані і тих втрат став розпад Радянського Союзу. Ну, зокрема, один з чинників, чому розпався Радянський Союз. І тут така заява, якій, як на мене, треба приділити більше уваги, тому що, мені здається, в ній є така глибина, можливо, навіть на роки вперед. Що ви про це думаєте?
Ну, дійсно, росіяни понесли просто фантастичні втрати біля Бахмута, величезні втрати. Якщо в маленькій посадочці, на позиціях, які ми відбили, там, на довжині 10, може там 3-50 метрів, і шириною 10 метрів, візуально можна нарахувати там, від 20 до 30 добрих ванюш. А таких посадочок зліва, справа, попереду десятки. Тобто тіла, поля всипані їхніми тілами, так само в Бахмуті, оці крайні їх міста, вели до величезних жертв. Тому дійсно вони поклали величезну кількість людей. Це поки що не викличе ефекту того, що викликала поразка в Афганістані. Навпаки, росіяни думали, що використають цю бездарну бойню за Бахмут в пропагандивному плані як велику перемогу. Ви бачите, що російська пропаганда показує здобуття руїн Бахмута, заведених для Києва за 3 дні. Тобто вони все одно по максимуму будуть вижимати пропагандивний ефект з цього всього, підживлювати мілітаристські настрої. Єдине, що події в Білгородській Народній Республіці дуже сильно зіпсували їм цю їхню роботу їхньої пропагандивної машини. Бо як же так сталося, що вони так ударно за рік поклали свою армію за райцентр Бахмут, і тут в них почалася бавовна на території Російської Федерації, на території Білгорода, до речі, до 1918 року частини України. Треба не забувати, що це історична частина України, що в результаті розвалу Російської імперії, це обов'язково Білгород обов'язково повернеться додому, до України. Навіть той райцентр, який звучить, грає урон, я думаю, що ми набагато більше розуміємо значення цього слова, ніж росіяни, які там живуть. Ще один момент, який я собі зауважив, десь досліджуючи російську пропаганду цього тижня, в одній з програм їхнього топового пропагандиста і військового злочинця, очевидно, Соловйова, вони на повному серйозі дуже довго часу приділили обговоренню тому, що Донецьк насправді має дуже слабкі оборонні можливості, ну, в їхньому розумінні оборонні, що у разі успішного контрнаступу Збройних сил України Донецьк може дуже швидко звільнитися. Це вже наше правильне формулювання, і ми мусимо звільнити наш Донецьк. От ви про Авдіївський напрямок згадали. Наскільки про ці перспективи ми зараз можемо говорити в прямому ефірі? Ми мусимо говорити про те, що ми маємо до кінця осені звільнити повністю територію України від російських окупантів. Зрозуміло, що ми не будемо це робити так, як роблять росіяни, які м'ясними штурмами знищили кожен будинок в Бахмуті, щоб потім на руїнах Бахмута і на смердючих трупах своїх солдатів поставити на якийсь день чи тиждень свій прапорець. Очевидно, що якщо все буде добре, я думаю, дуже швидко мало би почати сипатися російська оборона на Донецькому фронті, тому що вони теж виснажені, вони теж величезну кількість свого війська поклали. Якщо буде повернуто Бахмут, за Бахмутом одразу відкривається дорога на Дебальцево. Дебальцево – це ключовий шлях сполучення між Донецьким і Луганським. Це можливість розрізати навпіл Донецьке і Луганське окупаційні групування ворога. Це можливість дуже швидко повернути українське місто Луганськ. По Донецькій агломерації, я думаю, що просто її треба обходити. І тоді противник буде сам змушений її залишати, тому що бої в мільйонному місті. Ну, дуже би не хотілося. Знаєте, як росіяни звільняють все живе. Коли приходять, звільняють все живе, знищують все живе. Я би дуже не хотів би, щоб бої за Донецьк перетворили Донецьк український в колишнє українське місто, ну, в те місто українське, але залишки українське місто Бахмут. Тому очевидно, що метою має бути вихід на державні кордони на будь-якій ділянці, де це буде можливо. У випадку, якщо зараз ми бачимо, що ворога дуже мало резервів, він вибив всю свою живу силу під Бахмутом, яку він намагався кинути, так зване зимовий наступ російський. Ми пам'ятаємо, як вони лякали, що їхній генерал Мороз і їхня армія взимку чудово воює, і які страшні перспективи для України будуть. Вони це все повністю цей потенціал знищили. Зараз важливо дуже грамотно і дуже швидко якби почати контрнаступальні дії. Але ми дуже мріємо про те, що і український Донецьк, і український Луганськ, і особливо український Крим вже цього року, як люблять казати наші вороги, повернуться в рідну гавань.
Якщо все-таки розшифровувати ось це останнє звернення Пригожина про те, що сьогодні, 5 ранку, вони виводять свої війська, натомість має зайти регулярна російська армія, а що вони мають на увазі? Тобто вони справді відводять свої можливості, свої якісь там накопичені, як вони кажуть, і зброю, і обмундирування, і навіть там сухпайки готові передавати? Чи там вже просто і нема кому відходити, і це якісь лише залишки цієї армії? І що буде, якщо почне заходити ця регулярна російська армія? От розшифруйте, як це виглядає, тому що його словам, звісно, що вірити ми не можемо. Він вже не один раз це заявляє, що вони відійдуть, заберуться. Але так виглядає, що там вже і відходити нема кому, вірно? Побита собака мусить зализувати рани. Ну, там вже нема ким воювати. Якщо на початок російсько-української війни терористична ця банда Пригожина складала приблизно 2 армії Королівства Швеції, тобто десь приблизно від 40 до 60 тисяч бойовиків було заведено в Україну, то зараз від них залишилися там якісь рештки, кості, роги і кості. Тому, звичайно, Пригожину треба втікати. Йому треба рятувати свою бізнес-імперію, йому треба рятувати, він купу грошей заробив в Африці, і просто бездарно класти голову в Україні нема потреби. Хоча зрозуміло, що напевно, що все-таки воєнна логіка каже, що вони мали би лишити частину тих, хто там вижив, ну тому що зайдуть нові окупаційні війська, вони не знають нічого, їм треба показати позиції, їх треба завести на позиції. Тому я думаю, що так швидко, ну, це неможливо. Тому що якщо він вийде, просто вийде і не передасть позиції регулярним російським окупаційним військам, то це не взагалі буде катастрофа. А далі буде що? Росіяни заходять в місто, повністю знищене. Місто, яке ми бачимо зверху як на долоні. Місто, в якому ми контролюємо кожен рух. Де на кожен рух російського солдата буде прилітати, чітко прилітати в нього, чи українська міна, чи постріл українського снайпера, чи кулеметний вогонь. Тому в них дуже складна ситуація. Можна було на пару днів за рік знищити повністю Бахмут і вийти на його руїни, але як вони це будуть втримувати, для мене, наприклад, це величезна загадка. Тобто закріпитися і утримуватися там неможливо. По-розумному вони мали би відійти хоча б десь на середину міста, щоб хоча б наша мінометка їх не діставала. Тому що вони будуть постійно під прицільним вогнем. А інший варіант, їм треба наступати. Їм треба наступати, щоб вибивати нас з пануючих висот. Тільки тоді вони можуть убезпечити свій гарнізон окупаційний в Бахмуті. Чи є в них зараз наступальний потенціал, чи можуть вони це робити? Чи є в них сила духу, чи в якому вони моральному стані перебувають? Ми бачимо по заявах Пригожина. Вони намагаються пояснити причини своєї поразки і спихнути цю поразку на когось. Вони намагаються пояснити, що виявляється, вони воюють заледве не з всім людством і ще там з інопланетною коаліцією військ. Вони намагаються, і з іншого боку, вони намагаються спихнути, намагаються сказати, що це російська регулярна армія, там програє цю війну. Російська Шойгу хитрий хотів запхати в цю пастку свого політичного конкурента чи бізнесового конкурента Пригожина. Тобто зараз в них складна ситуація. Військові поразки, насправді вони розуміють, що як би не працювала їхня пропагандивна машина, і, на жаль, більшість росіян і досі вірить, що в них все успішно, що Бахмут – це заледве не Берлін 45-го року, але російські еліти розуміють, що вони війну програли, і вони вже починають шукати для себе якісь варіанти відступу. Тому Пригожин хоче бути народним героєм, який бореться проти системи, бо інакше його зеки приб'ють. Тому що його зеки чітко розуміють, хто поклав стільки бездарно людей за Бахмут. Тому от зараз будемо спостерігати за ці розбори павуків в банці. Це дуже цікаво, це нам дуже корисно. Правда, треба не сидіти мовчки спостерігати, а якомога швидше допомагати поневоленим Росією народам здобувати свої незалежності, боротися за свої права. Якщо ми жартома кажемо про там Білгородську Народну Республіку, то ми маємо всерйоз говорити про те, що народи Північного Кавказу окуповані Росією, народи Сибіру окуповані Росією, мають право і зараз, напевно, що найкращий шанс повстати в боротьбі за свою незалежність, і вони отримають повну підтримку від України, в тому числі воєнну. Таке питання, якщо ми говоримо про Білгородську Народну Республіку, ми маємо говорити і про звільнення від злочинного режиму Білорусі.
білоруського народу. І заяви цього тижня, які лунають з Кремля, справді говорять, що вони починають боятися уже і за режим Лукашенка. Так, вони сьогодні уклали угоду про передавання ядерної тактичної зброї. Це з одного боку, а з іншого боку була доволі симптоматична заява прес-секретаря Путіна Піскова, який сказав, що у разі якихось заворушень, народних заворушень у Білорусі, росіяни готові звільняти і Білорусь, яку вони зараз вважають своїми союзниками. Як ви гадаєте, наскільки швидко там все може почати розсипатися, враховуючи, що ми справді маємо білоруських вояків, які воюють за вільну Україну і за вільні народи, які поневолює Московія? Білоруський фронт російсько-української війни неминучий. Він давно існує, просто ми на нього закривали очі. Коли після Революції Гідності і під час Революції Гідності білоруси вмирали на Майдані Незалежності, вони вмирали так само за нашу і за свою свободу. Коли наше тодішнє політичне керівництво зрадило торгувати з батьком Лукашенком і пояснювати, як нам вигідно підтримувати цього диктатора. Коли людина, яка була руку неподаваємо в всьому світі, ми спеціально поїхали в Мінськ і запропонували цей мінський майданчик, легітимізували Лукашенка. Коли білоруси повстали у 20-му році, ми спокійно спостерігали і нічого не робили, коли Білорусі вмивалися кров'ю. Тому цей фронт російсько-української війни, він існує. Просто раніше ми його ігнорували. Тепер я сподіваюся, коли хлопці з полку Костюся Каліновського чи інші хлопці, які проливали кров і проливають кров, і багато своєї білоруської крові поклали вже в українську землю, підуть битися за свою незалежність, я сподіваюся, що цього разу ми підтримаємо білорусів, а не знову укладемо якусь корупційну угоду з батьком Лукашенком. Бо, на жаль, таке було. Такий сором і така ганьба був. І за це комусь доведеться відповідати. Очевидно, що без незалежної, національної, вільної Білорусі і без незалежної національної вільної Молдови, без цього придністровського анклаву, Україна ніколи не зможе почуватися себе безпечно. Це наші вічні союзники, друзі. І тому ми маємо все зробити, щоб допомогти білорусам звільнитися від цієї диктатури і фактично російської окупації. Тому Росія розуміє, що вона не тільки втратила, безнадійно втратила назавжди Україну, вона так само розуміє, що вона втратить Білорусь. І це заведення ядерної зброї, ці заяви, що вони будуть воювати за Білорусь, ці страшилки. Просто вони не розуміють одного, що коли буде болюча і жахлива військова катастрофа в Україні, тоді в них все посипеться. І тоді з'явиться вікно можливості і для білорусів. Просто ми тоді чітко і зараз маємо сказати цим хлопцям, білорусам, які воюють за Україну, тому що вони розуміють, що тільки незалежна вільна Україна є гарантією того, що вони повернуть свою країну собі. І ми маємо говорити білоруському народу, що Путін пропонує гроші в обмін на рабство. Ми пропонуємо боротьбу і свободу. Я думаю, що все-таки білоруси, як Литвини, як давня теж нація, яка, на жаль, дуже довго була колонізована, вони виберуть другий шлях. І я думаю, що рано чи пізно ми ще побачимо білорусів і українців в одній великій переможній армії, як це було в битві князя Костянтина Острозького перед Оршею, де ми традиційно били того самого ворога, з яким б'ємося і зараз. Багато в нашій студії говорили про те, що рано чи пізно ось цей період путінізму, він якимось чином має закінчитися. Якщо це навіть не вбивство Путіна, то те, що його просто зметуть з його посади і прийде хтось інший. І зараз від багатьох експертів можна почути якраз те, що от Пригожин і всі ці його заяви націлені на те, щоб якимось чином себе легітимізувати в очах навіть західного світу, хоча, ну, складно нам уявити, як би це мало бути, що вони його підтримують, але все ж про це говорять. І ось ці його останні заяви про те, що денацифікація, про яку Путін так багато говорив, що вона абсолютно не вдалася, бо Україна стала ще кращою нацією, що про нас як націю знають тепер в усьому світі. Зрозуміло, що він це говорить, ну, якби, зі своїх зрозумілих мотивів, але все ж, як ви гадаєте, наскільки реальний ось цей сценарій, що він справді планує замінити якимось чином Путіна, тобто стати на його місце? Це взагалі реально? Ну, в системі путінізму це нереально. Там має керувати один бункерний дід, який намагається знайти
якісь там продовження свого безпечного життя. Якщо ви згадаєте російську історію, в Росії завжди при царі був такий дурачок, шут, якому дозволялося говорити те, що не дозволялося нікому. Такі дурачки були при Іванові Грозному. Пригожин – це звичайний шут Путіна. Просто це проект Путіна. Це проект робиться для чого? Щоб сказати, що є добрий цар Путін, який любить Росію, який так все старається. Є якісь сволочі, які крадуть, розбазарюють армію, які чомусь напали на Україну, які чомусь тут дістали звіздюлей, там Шойгу, Григоже, Герасимов і так далі, і так далі. Все це дуже тонка, дуже грамотна ФСБшна розводка. Тому тут, дивіться, хто би не прийшов після, навіть якщо Путіна вб'ють. А це, я думаю, що один з варіантів для російської еліти, найкращий, до речі, прибити Путіна і сказати, що вони невинні, і почати говорити, ай-яй-яй, вибачте, ми не хотіли, нас заставили, у нас же така жутка система. Путін зараз, Путін в голові кожного росіянина. Проблема ж не в Путіні, і навіть не в режимі, який він створив. Проблема в тому, що його активно підтримує російський охвост. Понад 80%. Якщо ви дивитеся перехвати, як їхні жінки тішаться гвалтуванням, вбиванням, воєнним злочином їхніх чоловіків, як вони на це спонукають, то треба зрозуміти, що Путін в їхніх головах. І поки буде існувати ця держава, вона народжуватиме чергових Путінів. І не треба себе обнадіювати, що смерть Путіна поставить на цьому крапку. Прийде ще й гірший Путін, який дійсно спочатку замириться з Заходом, підкачає м'язи і знову поведе Орду на Україну. Смерть Росії, Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона існує, останньої неприродньої псевдодержавної форми на території Євразії, тільки це і утворення незалежних національних держав, в тому числі якоїсь держави русських, де вони будуть будувати свій русський мір, де вони будуть робити, що хотітимуть, тільки до інших не чіпатимуть. Це тільки єдина запорука успіху. Інакше, якщо ми просто виб'ємо Путіна з Росії, і вони там змінять режим, і ми вийдемо на державні кордони, і навіть якщо ми будемо купатися восени в Криму на пляжі, то це буде всього лиш закінчення першої російсько-української війни у 21 столітті, і буде неминуча, дуже страшна друга. Тому ми маємо мислити так само стратегічно. Цю загрозу треба забрати повністю. Поки існує ця державна потвора, вона плодитиме Путіну, на жаль. Важливе питання, і я особисто дуже чекаю, коли в межах українського наступу чи контрнаступу, різні формулювання, як правильно називати, я дуже чекаю того моменту, коли будуть звільнені перші великі міста, які окуповані з 2014 року на Донеччині, на Луганщині. Мені здається, це буде дуже важливий маркер, і насправді дуже важливо і історично цікаво, яким чином буде відбуватися повернення простих громадян в українське життя. Тому що очевидно, що там було і є зараз багато колаборантів. Ті, хто працюють з російською владою напряму, вони, очевидно, будуть втікати. Але є багато простих людей, які задурені цією пропагандою, свого часу не зрозуміли, до чого їх веде 14 рік і до чого їх ведуть Гіві, Мотороли і всі ці вже небіжчики. Як ви гадаєте, наскільки складно буде повертати цих людей? І як їх треба повертати? Яким методом треба буде повертати тих, хто, в принципі, був не проти російської влади чи влади сепаратистів, які були підтримані Російською Федерацією свого часу? Ну, дивіться, перше, я хотів би вам розказати одну особисту історію. В грудні 2014 року, перебуваючи добровольцем у складі Карпатської Січі, я спокійним Олегом Куценом, кумом, їздив до свого побратима, провідати свого побратима на Дебальцевський виступ, а потім ми їздили в околиці Кримського. Мого друга дитинства був день народження. І ввечері ми верталися в тоді ще Артьомовськ. Місто називалося Артьомовськ совєтською назвою. І зустрічалися там в російській церкві з волонтерами російськомовними російської церкви, які підтримували українську армію. І я ніколи не забуду слова однієї жінки, яка сказала буквально таке. «Пока ви не агосударствуєте і не українізуєте Донбас, у вас нічого не вийде». Тобто ви маєте зробити Донбас українським, і Донбас має відчувати, що він є частина української держави. От та помилка, що ми загравали з рускоговорящим населенням, що ми намагалися
легітимізувати наслідки тої жахливої совєтської колонізації, русифікації, результати Голодомору. Це привело до того, що тут і досі ще багато тих ждунів. Але зараз, наприклад, мешканці Донбасу, вони бачать, і Пригожин це каже, він їм не визволення приніс, він їм привіз смерть. Смерть, руїни і знищення. А Україна приносить порядок. Ми зараз бачимо тут на Донбасі, от ми вже 11 місяців безвивозно тут. Ми бачимо, як міняється ставлення спочатку дітей, які вітаються, слава Україні. Ми бачимо, як цей Донбас розуміє, що Україна – це сила. Що силою тут є українські збройні сили. А наступне, треба провести звичайну практику, що роблять на окупованих територіях після їх звільнення. Очевидно, всі колаборанти повинні понести і кримінальну, і політичну відповідальність. Очевидно, вони мають бути позбавлені права обирати і обиратися. І мають бути багато наслідків будь-якої співпраці. Оця їхня юдина зрада, розуміли вони це чи не розуміли, вона має бути покарана. А наступне дуже просто. Донбас – це Україна. Тут не може бути якогось анклаву, особливості, як із Донбасу. Тут має бути українська мова жорстко, в усіх сферах. Тут мають бути українські закони. Це звичайна Україна. І повірте, Донбас, на мою думку, в майбутньому буде найбільш проукраїнський, найбільш точно антиросійський і найбільш мілітарно налаштований регіон щодо Росії, тому що вони бачать результати руської міри, вони на собі це бачать. Тобто ті фантазії, які вони мали в голові, і та реальність, яку вони бачать, тобто все, що, ну, визволення в російському сенсі – це смерть і знищення. Тому брати звичайні практики, не робити так, як робили після помаранчевої революції, коли намагалися з Рінатиком Братиком порішати, якісь там Роттердами придумати, дозволити цій олігархічній еліті там якимось там бізнесменам возити вугілля на окуповані території, возити готівочку для сепаратистів, писати закон, до речі, діючий закон в Україні, який, в якому було сказано, що там, який щороку продовжує свою, щороку його Верховна Рада голосує про особливий статус деяких районів. Ви почитайте, що там виписано. Якщо цей закон, який щороку голосує Верховна Рада, я не знаю, чи минулого року вони проголосували, де легітимізуються бойовики, де легітимізується окупаційна влада. Якщо українська держава і далі продовжитиме цей закон, то після фізичного звільнення України ми будемо мати далі окупацію правову і окупацію Росії цієї частини території. Тому це якби треба перестати бавитися в оці речі. Ми зараз, що добре, що відбувається, не тільки декомунізація відбувається в Україні, відбувається деколонізація. Відбувається про те, що говорив Хвильовий. Геть від Москви. Все, що пов'язане з Росією, має бути жорстко викорінене, знищене. І нам байдуже на те, що вони там в школі вчили, що вони до Ілліча квіти носили. Занадто багато крові пролято в цій війні, щоб ми толерували будь-які антиукраїнські випади. Для нас після війни це має бути Донбас Стуса, Донбас Романа Коваля, Донбас Тихого. Оце будуть герої. От тут ці пам'ятники стоятимуть, ті пам'ятники українським солдатам. І Донбас – це буде український регіон. Ще раз зазначу, повторювати помилки 2014 року просто не можна. Це буде злочином величезним. І зрадою проти тих хлопців, які кладуть своє життя за звільнення Донбасу.